Російські військові не можуть просунутися на Донеччині. Водночас ворог постійно сповіщає про якісь там успіхи, нові захоплені селища. А як ви можете оцінити ситуацію на фронті? Що змінилося з боку росіян після їхнього там відступу на Херсонщині? Ситуація на сході Донецької області, напевно, досягла свого апогею, тому що зараз фактично відбувається цілодобовий постійний цілковитий бій. Адже перестрілки, зіткнення, штурми, обстріли не вщухають ні на хвилину, ні вдень, ні вночі, ні ввечері, ні вранці. Тобто це йде постійний бій. Бій, в якому дуже-дуже напружена ситуація і дуже складно. Ворог несе величезні втрати, але і продовжують все нові і нові партії, все нові групи, все нові сотні окупантів відправляти на молотило, на це горнило війни, на наші позиції, на наші оборонні позиції. Просто по посадкам, по полям відправляють окупантів, фактично женуть на смерть. Це не здивуюсь, це в основному йдуть ці вагнерівці, зеки, це йдуть в основному, в тому числі мобілізовані, але в більшості ті солдати, яких можна запросто отак от відправляти, гнати, як штрафбати гнали під час Другої світової війни. От відбувається приблизно те саме, і, на жаль, все навколо Бахмута руйнується ворожою артилерією, і під супроводом цієї постійної канонади ворожої артилерії женуть на штурм групи вагнерівців, групи ворожої піхоти. Я можу єдине сказати, що наші позиції стійкі, темп війни дуже-дуже великий, тому що, повторюсь, це постійні штурми, постійні перестрілки, постійні бойові зіткнення, тому що навіть там перепочити на декілька годин не вдається, адже ворог власне тисне, і в цій обороні нам доводиться тримати динамічну оборону, маневрену оборону в тому числі, і вдається перебивати, перемолочувати, не побоюсь цього слова, не те, що сотні, а тисячі окупантів. І єдине, що я можу з позитиву сказати в цій ситуації, що чим більше ми утилізуємо ворога, тим більше, тим швидше буде наша перемога, і тим швидше ми зможемо зломити останній наступальний потенціал ворога на цій ділянці і перехопити ініціативу не тільки на Херсонщині і Харківщині, але й на Донеччині. Пане Володимире, а яким, якщо можна, яким є співвідношення сил? Чи вистачає Збройним силам України, скажімо так, ресурсу? З приводу співвідношення сил відчувається перевага в живій силі супротивника, тобто це кратна перевага в живій силі противника. Це є особливістю, власне, цього фронту. Про те, що є перевага противника в боєприпасах і кількості стволів, це, в принципі, з самого початку війни, від цього ми нікуди не йдемо. І якщо порівнювати ситуацію, яка була в Сєвєродонецьку, Рубіжному, то все ж таки у ворога набагато менше переваги в артилерії. Тобто, якщо тоді була 1 до 20, то зараз десь 1 до 6, 1 до 8 в боєприпасах, стволах, артилерії. А от характерним є величезна перевага ворога саме в живій силі. І тим не менше, повідомляють, наприклад, що до лікарень Донецька за тиждень доправили 720 поранених загарбників. Це дані Генштабу. А як відрізняється ситуація зараз в порівнянні з попередніми місяцями? В порівнянні, повторюсь, з попередніми місяцями, раніше, коли ворог використовував цілковиту тактику вогненого валу, коли але посадки, села, міста, все, що можна було, просто перепахували, то зараз уже відчувається неспроможність ворога вести широкий, широкий отакий вогняний вал, і вони намагаються компенсувати те, що просто, здається, таке відчуття, що з останніх сил, з останньої агонії вони просто відправляють сотні, тисячі смертників, одноразових солдатів, цих от зеків, вагнерівців,
наче це у них якийсь останній шанс. В принципі, це і є останній шанс, тому що ініціатива перейшла до української армії, і Бахмут, навколо Бахмута, це такий, це точка, де вирішується доля Донбасу, це останній переломний момент цієї війни. Він вже давно наступив на користь української армії. Весь світ бачить і каже, що українська армія перемагає і звільняє свої території. І це останній момент, де ще зіткнулися дві стіни, дві армії. Армія ницості, армія негідників, армія тих, хто не цінує людське життя. І армія, і українська армія, яка використовує технології, яка береже життя кожного солдата, яка береже свою землю і звільняє свою землю. І тому я вважаю, що це питання лише часу, технологій, в тому числі завдяки західному озброєнню, яке хоч і в недостатній кількості, але прибуває, на останній цій ділянці перемолотити ворожий натиск. Пане Володимире, але ж є імовірність того, що в Росії настане наступна хвиля мобілізації. Ймовірно, навіть уже в грудні. А чи готові українські захисники до неї? Я повторю свою фразу. Чим більше зараз ми перемолотимо отих от одноразових солдатів, непідготовлених, без бронежилетів, без касок, без взагалі елементарного розуміння, там я вже мовчу про якісь рації, про щось, то тим швидше наступить наша перемога. В сучасній війні, сучасна війна, це йде все більше з кожним днем, це війна технологій, зв'язку, комунікацій, і вирішує не кількість піхоти, ну я повторююсь, у ворога багатократна перевага в живій силі, а вміння, навички, хист і технології, і стратегія. Uh-huh. От і тут завдяки, от власне, хотів би закликати українців, в тому числі на наш підрозділ «Легіон Свобода», який зараз обороняє східні рубежі до Бахмута і околиць Бахмута, стоїть насмерть. От, власне, піхота, хлопці, які в окопах, справжні герої, тому що в цей мороз, погані погодні умови, вони стоять, тримають позиції, відбувають ці штурми ворога, то, власне, набагато краще, коли це буде відбуватися з використанням великої кількості квадрокоптерів, засобів розвідки, засобів там, ну, технологічних засобів, все інше. Чим цього буде більше, тим менше буде ризикувати солдат, сидячи в окопі, своїм життям. Тому що ворога будемо виявляти на відстані, дистанційно, наносити дистанційні високоточні удари. Для цього нам потрібно ще більше західної артилерії, щоб ворог не підходив навіть там на декілька кілометрів до наших позицій. Щоб пане знати Володимире, ворога. Ви зараз говорите про ще більше, чи намагаєтеся сказати про нестачу? Чогось не вистачає, кажіть. Ну, достатньо не буває ніколи. А. Тому що достатньо – це тоді, коли у нас більше, ніж у ворога. Тоді це перевага така, що ворога просто, ну, знищуємо. Угу. Є. Такого угу. Є західна артилерія, але її недостатньо. Тобто, я ж повторююсь, недостатньо, тому що в кількості ворога набагато більша перевага. Скажіть, взимку ви згадали про несприятливі погодні умови, ми все розуміємо, зима, чи готові до неї наші військовики, наскільки забезпечені всім необхідним, наскільки це суттєво вплине на боротьбу, які потреби є? Я не можу сказати, що не забезпечені, тобто речі поступають, речі приходять і намагаються забезпечувати, але сказати, що готові в такій динамічній війні військові до таких погодних умов не доводиться, тому що це закінчується, тому що надскладні погодні умови. Це я пам'ятаю досвід 14-15 року АТО, коли не було такого темпу, не було такої динаміки війни. І зараз, то зараз набагато все швидше, ну, під час будь-якого боєзіткнення дуже багато речей може згоріти, може зіпсуватися, може нам, ну,
коли в окопі по коліно в воді, воно намокає, неможливо просушити. Тобто постійно оновлювати треба і теплі речі, і побутові речі, там, і ті самі спальники тощо. Воно все необхідне, і воно все необхідно в великій кількості для забезпечення, для поповнення запасів. Тому, я не можу сказати, що бійці там не забезпечені, але знову ж таки... Треба більше. Пане Володимире, у мене ще одне питання до вас. А та ситуація, про яку ви зараз говорите, це у вашому підрозділі чи у, скажімо, інших підрозділах так само потрібно більше? Та в принципі по всій лінії зіткнення в усіх збройних силах дуже часто, дуже швидко всі ці речі, які видають є бійці, вони стають можуть бути зіпсуватись, тому що треба має бути величезний запас, який буде оновлюватися бійців для того, щоб вони мали достатньо. Тому повторюсь, цей мороз під час дощів, були ще тиждень назад дощі під час цих обстрілів. От, наприклад, автомобілів. Автомобіль живе декілька днів, тому що на швидкості по цьому багну, де застріють, навіть бронетехніка інколи застріє, дуже швидко виходять з ладу. І підв'язка, і ходова виходять з ладу. А машини постійно зазнають обстрілів. Тому тут машина фактично напередку живе не те, що декілька тижнів, а декілька днів. І всі ці речі, побутові речі, потребують оновлення, так само і одяг, так само і взуття, і спальники. І, тобто величезних кількостях, і це через велику динаміку війни, тобто велику... І повторюсь, як я сказав на початку ефіру, один цілковитий постійний цілодобовий бій.